Мяне заўсёды здзіўляла, як такое ўвогуле магчыма, што на зямлі, якая найбольш урадлівая ў Еўропе, так, якую называюць практычна жытніцай Еўропы, Украіна, такія былі вялікія ахвяры ад таго, што людзей не было хлеба, што гэты хлеб забіралі. Гэта проста суцэльны жах. Щороку у вікнах українців горять свічки в пам'ять про тих, кого розстріляли за те, що хтось знайшов колосок. Разумелі, што калі гэтыя людзі не расейцы, то таксама гэта патэнцыйная нават нелаяльнасць да гэтай улады. Вітаємо вас, це «Безвіз», програма, у якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Вітав Ціпчик. І Тетяна Іванська, господарства. Дякую, що застаєтеся з нами. Приємно, що ми будуємо таку супольність білорусів, українців, які розуміють одне одного. Так само розуміють і боль одне одного. Акурат про боль сьогодні будемо говорити і про події так само минулі. Страшенні події. Але про події, які минулі, але які досі впливають на сучасну Україну, так точно про це говорять історики, про це говорять дослідники. Щороку Україна в четверту суботу листопада відзначає День пам'яті голодоморів. Цього року він припадає на 25 листопада. Щороку у вікнах українців горять свічки в пам'ять про тих, кого розстріляли за те, що хтось знайшов колосок. В пам'ять про тих, хто загинув без їжі, кого замордували. В пам'ять про всіх тих янголів, які нас оберігають з неба. Сьогодні говоримо про голодомори. Давайте згадаємо, скільки голодоморів влаштувала радянська влада в Україні. Упокорення голодом. Саме таким чином радянська влада перетворювала українських селян-господарів у безправних колгоспників. Голодом вона викорінювала думки про свободу, незалежність та українську націю. Голод 1921-22 стався після третього військового кремлівського вторгнення на територію України, яке завершилося її анексією. 28 грудня 1920 року Росія не лише отримала контроль над економікою та армією регіону, а й право визначати обсяги постачання продуктів і, в першу чергу, хліба. Уряд ленінського емісара Раковського мав щодня відправляти до Москви 100 вагонів з хлібом. Такі дії викликали хвилю селянського опору, яка переросла в масовий повстанський рух. Селяни об'єднувалися в загони, щоб боронити свої землі та життя. У відповідь на заколоти влада більшовиків посилювала плани розкладки, розстрілювала та засуджувала непокірних. Таким чином, масовий голод, влаштований радянською владою, сприяв затуханню повстанського руху. У липні 22-го в Україні голодувало 5 південних губерній, частково Полтавська і Харківська. У 1932 році для України встановили новий план хлібозаготівель у 356 мільйонів пудів хліба. Нереальна цифра. Як штраф, радянська влада стала вилучати усі запаси зерна, конфіскувала усі харчі, одяг, особисте майно українців. Ні, синку, то не чума. То государство. Тікай звідси. У серпні 32-го з'явилася спільна постанова Центрвиконкому і Раднаркомів СРСР, у народі відома як закон про 5 колосків. Розкраданням колгоспного майна вважалися навіть кілька колосків, які зимували під снігом на полі. За це карали розстрілом на місці. А за наявності пом'якшувальних обставин покарання передбачало 10 років ув'язнення в таборах. Зокрема, засуджували і дітей, які намагалися знайти хоч якусь їжу. Під час геноциду 32-33 років померла понад 1,5 мільйона хлопчиків і дівчаток віком до 10 років. Причиною голоду 1946-47 років стала сукупність факторів, серед яких посуха, повоєнна розруха та відсутність чоловічих рук для обробки землі. І, звісно, показове рішення Радянського Союзу відправляти зерно країнам Східної Європи. Таким чином, колгоспи продовжували збирати запаси із приватних селянських господарств. Часто зібране зерно мокло і псувалося на колгоспних токах, однак людям його не давали. Внаслідок геноциду Україна втратила мільйони людських життів. Спогади очевидців, які вижили, вражають жорстокістю та цинізмом, з яким радянська влада викорінювала українців з їхніх земель. Та, на жаль, згадки про голодомори минулого оживають і сьогодні, адже Росія не зупиняється і продовжує знищувати народ України. Вона випалює її землю, краде зерно та вбиває людей.
Як тады таксама кралі зерня, так і цяпер вось ты згадаў у канцы гэта сюжэту, і у мяне таксама такое вынікло пытанне. Ведаем, што як і ў выпадку, напрыклад, з расстрэламі, з іншымі савецкімі рэпрэсіямі не толькі знішчалі людзей, але знішчалі таксама памяць пра гэта ў наступных пакаленнях. Каб, напрыклад, нават дзеці бацькоў, якіх забілі, не ведалі, што, напрыклад, бацькоў забілі, альбо ў якіх абставінах это ўсё адбывалася. Вось наколькі ва ўкраіне пасля мільёнаў ахвяраў була така ситуація, що люди просто навіть не ведали, що було з їхніми дідами. Ну, я тобі скажу, я не знаю, чи знали, верніше, чи не знали точно усі, але раніше тема голодоморів не так, звичайно, підіймалася. І що я тобі ще можу сказати, що російська пропаганда справді впливала і тут. Тому що навіть у 20-х роках, 2020-го, 2021-го, особливо проросійські партії, вони повторювали наратив, що, мовляв, це не був геноцид. Це був голод, але голод так само був і в Росії. Вони намагалися стерти ось цю пам'ять, вони намагалися знівелювати це. Були у нас скандали про те, як деякі проросійські діячі, проросійські навіть парламентарі, вони виставляли в День пам'яті жертв Голодомору фотографії з шашликами, фотографії з святкуванням днів народжень, мовляв, ніяких голодоморів не було, треба жити і радіти, а все те, що говорять про голодомори, це вигадка. Ну і, власне, і традиція зі свічками у вікні теж з'явилася відносно недавно. Тому так, це для того, щоб це згадати і проживати заново цей біль, щоб його переосмислити, ми такі подолали чималий шлях. Але про оцей шлях і про те, що варто ще згадувати, що варто пам'ятати, я б хотіла запитати нашого гостя, який сьогодні долучається до нашого ефіру. Олександр Алфьоров, історик, разом із нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго здоров'я. Пане Олександре, згадуємо сьогодні голодомори, і от я згадала про 3 голодомори в Україні, і про те, як радянська влада намагалася знищити цю пам'ять про голодомори, як проросійські депутати і проросійські представники політичних еліт українських теж намагалися перекрутити, знівелювати. І коли ми говоримо про голодомор, наприклад, 32-33 року, то я теж, знаєте, знайшла ось прізвище емісар Раковський, теж до нього певне таке неоднозначне ставлення. Ось немає чорного чи білого. Ось можете спочатку про цю фігуру нам роз'яснити, яку роль він зіграв в поширенні голодомору по Україні? Перепрошую, я почув фігуру. Прізвище. Емісар Раковський. Бачите, якщо ми говоримо в цілому про період цих голодоморів, то тут, якщо ми зауважимо, то Раковський, Патрушев і інші, там дуже багато така плеяда діячів, які на сьогоднішній момент вони, оцінка їхня є з боку України завжди однозначна, що це люди, які долучилися, або принаймні там знали про нього, про Голодомор. І одночасно з тим зауважу, що в документальних інколи джерелах можна побачити про якусь нейтральну позицію, точніше позицію застереження про початок Голодомору, про позиції, які, наприклад, вибілюють тим чи іншим діяльність того чи іншого, скажімо, функціонера, але одночасно з тим слід зауважити наступне, що все, що ми говоримо про ситуацію в Україні після 1920 року, після окупації більшовиками, першої окупації більшовиками України, в контексті Голодомору. І до 1991 року все, що коїлось на території нашої держави, належить до відповідальності Росії як окупанта. Відповідно, будь-які моменти пов'язані, наприклад, там з вибілюванням Червоної армії. Це зараз дуже такий цікавий тренд, який набирають оберти в, скажімо, куплених різними грантами іноземними істориків. Там, це не колеги по цеху, це банальні перевертні, які за чужі гроші намагаються там принизити ту саму українську армію, українську повстанську армію і, наприклад, залучити інші військові частини. Так от ситуація наступна, що зараз в Україні багато хто зрозумів, нарешті, що от Українська Соціалістична Республіка – це так зване ЛНР, ДНР тільки в той час.
Тобто це окуповані землі, де була начебто видимість влади. І тому часто говорять, що ми є спадкоємцями, Україна є спадкоємцем СССР. Ні, Україна не є спадкоємцем СССР, тому що не спадкоємець Української Народної Республіки, Української держави, які існували на початку століття. Так само в контексті Білорусі. Подивіться, наскільки сьогодні той самий Лукашенко говорить, він начепив неймовірну кількість маячків, пов'язані з Білоруською Соціалістичною Республікою Совєтською. І все це він демонструє, що це тягнення від БССР, хоча насправді ми розуміємо, що це не так. Тому нам сьогодні, як ніколи, слід говорити, вже просто відкинути ті моменти, що там хтось, я народився в Совєтському Союзі, там батьки мої народилися, що ми народилися в окупації. Відповідно, всі діячі окупаційної влади, будуть вони вашими дідами, чи сусідами, чи далекими родичами, це були функціонери окупаційної влади, якщо ми говоримо про політичну вертикаль. І одночасно з тим, нам просто треба собі зламати оцей процес, що дуже багато людей колаборували і були на позиції окупантів вже після того, як закінчилися, скажімо, визвольні змагання, пройшли 40-ті, 50-ті роки. Тому поняття певних персон, про які ми говоримо, вони насправді лежать в площині завжди існування цього тригера, який має в нас бути, що Україна з 1921 року є окупованою Росією територією, і до 1991 року все, що творилось на цій території, має безпосередню відповідальність Москву, яка створювала архітектуру влади. Так. Разом з тим, ось у Білорусі ситуація така, що архіви КДБ дагэтуль закрытыя, усё засекречено. Люди, нават гісторыкі прафесійныя, не могуць сказаць, назваць канкрэтных часта лічбаў наконт колькасці рэпрэсаваных, расстраляных, таксама замораных голадам, бо у нас быў таксама гэты перыяд, калі просто савецкая ўлада ўсё адбірала і сяляне гінулі з голаду. Ёсць толькі канкрэтныя звесткі з канкрэтных раёнаў, але па ўсёй краіне гэта невядома. Скажыце, калі ласка, вось як ва Украіне удалося знайсці гэтую ўсю інфармацыю і ці сапраўды вось у архівах КДБ на тэрыторыі Украіны ўсё ж такі захаваліся звесткі пра гэтыя ахвяры украінскага народу? Шмат гісториків Білорусі, криниці, у яких заховалась історія війни, перепрошую, вже буду українською погано, білоруську забув зовсім. Але добре починали. Так, але це було красиво, так. Бо виріс на Короткевичі і на поетах білоруських, і зрозуміло, що 2006 рік очолював білоруську опозицію в Києві. Колись це були такі спротиви громадські. І зрозуміло, що коли ми говоримо про історію Білорусі, то це мій біль абсолютний. Тому що я знаю, наскільки вона прекрасна, ця історія. Я розумію, що таке історія Білорусі. Я розумію, що Білорусь – це держава, яка має глибоку державну традицію, яка, скажімо, умовно дуже пов'язана з цією архітектурою історичною, яку для Білорусі вибудували в Росії. Тому що знову-таки про ці три народи, які беруться з одного древньоруського народу. Це все байки про фуфайки. Білорусь має свою потужну державницьку традицію, пов'язана з добою середньовіччя, пов'язана з своєю династією полоцькою. І безперечно, що невигідно в цілому зараз навіть нагадувати про історію Білорусі Лукашенко або іншим, скажімо так, науковцям, скажімо так, історикам з Росії. Якщо ми говоримо про конкретний період, пов'язаний з репресіями білорусів через той самий голод, бо дійсно в вёсках білоруських дуже багато забирали і продуктів харчування, і особливо це стосується малознаних сторінок історії Білорусі. В Білорусі 50-х років після Другої світової війни, коли рух опору партизанський існував, які намагаються перекрити цим, знаєте, все ж таки, московити все ж таки вони... У нас же ж є певна категорія анекдотів про білоруських партизанів. Ви ж розумієте, наскільки це було в той час привито, що білоруські партизани такі собі
хлопці, які сидять в лісах, і це предмет анекдотів. Але от за цим білоруським партизаном, про який говорять, насправді був прихований повстанський рух білоруський, який так ще не досягнув такої певної солідаризації, але все ж таки він існував, і саме проти нього боролися совєтські частини, НКВД, і саме тому, в тому числі, в 50-х роках білоруси зазнавали масових репресій, білоруси зазнавали забирання зерна. Але про ці моменти нам більш-менш відомо, точніше, кому нам. Це все в архівах КДБ в Москві, безпечно. Я знаю, якщо з України до 1993 року, тобто вже другий рік незалежності, 2 роки незалежності, вивозили з архівів колишніх КДБ все в Москву, то я можу уявити, що в Білорусі цей процес просто не припинявся, і Лукашенко у тому числі має якусь свою справу у Путіна на столі, там не знаю, про педофілію чи про щось інше. Ну розуміємо, що піймати можна, і це система ловіння на живця московська. Так от, Білорусі безперечно, що колосальна кількість архівів є вивезеною. Поготів скажу, ну от у мене з власного досвіду 2006-2007 рік, вже забув, приїхав я в Мінськ попрацювати в архіви історичні, просто історичні. Не 20-го століття, 17-16 століття. Мені цікаво, з листової до університету. І мені директорка архіву, пані Голубович, каже, ну, у нас по вашій темі нічого нема. Я кажу, ну як нема, є. Я кажу, ні, нема. І не підписала. Це от є реакція навіть цих знаєте, все підбираю епітети до слів, до людей, яких хоче якось характеризувати, до, так би мовити, державних чиновників, які закривають архіви навіть для приїжджих, щоб подивитися документи 16-17 століття. Це система, звичайно, совєтська система. І як би не було гірко, але ця система все ж таки призведе до іншого, до величезного розквіту історії Білорусі. Я це на прикладі хочу сказати української історії. У мене є ютуб-канал, який так і називається, Олександр Оферов. Я його починав задовго до повномасштабної війни, і через те, що я в 14-15 роках служив в полку Азов, то я прекрасно пам'ятав, що історія має бути, і тому це україномовний канал. І в лютому 22-го року, після початку повномасштабної війни, показники каналу, лютий-березень, мені дав результати, які я 2 роки, наприклад, перед тим накопичував. Бо люди сиділи в бомбосховищах і починали масово дивитися, а що ж за країна, в якій вони живуть. І це явище, і це явище дуже цікаво, тому що зараз популярність історії України просто зашкалює, і люди кажуть, ми такого не вчили ні в школі, люди старшого віку. Люди молодшого віку зазвичай кажуть, нам би такого викладача. А от у Білорусі 30 років незалежності Білорусі, але одночасно з тим підконтрольно з них чверть століття Лукашенківської історії, понад чверть століття. І тут зрозуміло, що коли Лукашенківський режим паде, то для білорусів буде неймовірне відкриття. Це історія погоні, це історія біло-червоно-білого прапору. Це буде тільки верхівочка айсберга. Тому що насправді, пане Олександре, тому що насправді зараз історія Білорусі такою комплексною так і не склали в умовах цих окупаційних лукашенківських режимів. Так, я пам'ятаю, власне, пане Олександре, як у нас справді Вітовт відкрили ось ці архіви КДБ, деякі з них, і це була справді сенсаційна новина, тому що звідти українці дізналися чимало інформації, ми дізналися чимало прізвищ просто закатованих, розстріляних. Ми дізналися, що в центрі Києва розстрілювали людей там, де ми десь гуляли, так? От, власне, це справді дуже важливо було. Пане Олександре, як історик, ось пам'ятаєте про російських різних наших депутатів, політиків, які казали, що, мовляв, нічого страшного, ніби так, був голод, але це голод був не лише в Україні, це не просто геноцид, це там на Поволжі теж був голод. Але я хочу запитати от з історичної точки зору, чи зараз ми відчуваємо наслідки все ж таки цього геноциду, наслідки цього голодомору. Тому що ясно, що проросійські кричать, що так було страшно, але ж Україна ніби залишилася. Але я розумію, що не може бути так, що наслідків ми не маємо. Чи відчуваються вони досі?
Дякую за це запитання. Я ремарку від вашої першої такої фрази хочу наголосити про політиків українських, проросійських. Через те, що я належав до, скажімо, активного громадського середовища до 2000-ні роки, то доводилося не тільки, знаєте, чути ці гасла, а, наприклад, ці всі комуністи, всі ці фарбовані соціалісти, регіонали – це люди, які свої гасла підтримували фізично. Тобто можна було в День пам'яті Голодомору натрапити на людей, які йшли в День пам'яті Голодомору проти тих, хто хоче підійти до пам'ятників, до місць Голодомору. І часто там траплялися бійки. Ці от люди нападали на тих, хто прийшов там поставити свічку. І от в цьому контексті, знаєте, мене навчило це свого часу, що правда має бути з кулаками одночасно. І я хотів би зараз звернутися до Білорусі в тому контексті, що, знаєте, у вас дуже часто є фраза про спротив. Спротив, так? Але спротив – це недостатнє явище. Бо у українців немає поняття спротив, коли ми, наприклад, виборювали свою помаранчеву перемогу чи виборювали Революцію Гідності. Спротив – це, знаєте, дійсно та історія про того хлопця-героя, який зараз служить полку Каліновського, але який на весь світ став на лавку під час протестів 20-го року, знявши перед цим взуття. От, знаєте, треба від спротиву перейти до боротьби. І я прекрасно пам'ятаю, що наші з вами народи, білоруський народ надзвичайно інтелігентний народ, вишуканий народ, демократичний. Але часто треба просто від цього спротиву, як щось таке, знаєте, я проти чогось, перейти до реального бою. І от в Україні, до цих п'ятої колони запроданців, які, скажімо, казали і діяли, так, і били, наприклад, учасників цих всіх вшанувань Голодомору, то ми виросли в 2000-х роках одночасно з тим, що ми билися і з міліцією, і з тими проросійськими силами, які часто переважали, не часто, а переважно переважали. Тому це є таке явище. І вже ваше питання, то скажу, що з Росії масова підтримка йшла цих людей, і маючи свої канали засоби масової інформації, свої канали трансляції думок, то вони безперечно розгортали історію про те, що Голодомор, по-перше, це явище пов'язане з усім Совєтським Союзом, явище, яке опинилося, якесь горе, яке сталося не через людську недбалість, не через, скажімо, політичну волю, а сталося тому, що так от сталося, тому що був голод, просто такі неврожайні роки. І одночасно з тим ця історія роздмухувалася про те, що нема винуватих, і Голодомор – це явище дуже широке. Якщо ми подивимося, і вони говорять про, наприклад, Білгородську, Воронезьку, Курську область, вони говорять про Кубань, що голод зачепив російські регіони. І якщо ми подивимося на ці регіони тодішньої РСФСР, то побачимо, що дійсно голод був і на деяких територіях РСФСР, але виключно там, де частка українців, які компактно проживали на цих місцях, становила там 80-90%. Тобто це була все одно етнічна чистка, яку проводили структури Кремля. Адже нагадаю, що 30-й рік, начебто нам все зрозуміло. Ні, 32-33 рік – це тільки як, скажімо, перестала діяти комісія по розподілу кордону між Україною та Росією. 5-6 років перестала діяти. От зрозумійте, що вони розподілили кордони між окупованою Україною та окупаційною РСФСР, а потім те, що опинилося в російській частині, вони ще там провели політику Голодомору для того, щоб зачистити ці території. І коли думаєш, невже це може так бути? Так, це може бути. Я хочу нагадати, що коли в 1939 році Росія, Сталінська та Гітлерівська Німеччина були тими двома країнами, які розпочали Другу світову війну, і після того, як Совєтський Союз відхопив свою частину Польщі, то вздовж кордону 1939 року між Німеччиною та СССР росіяни
вже себе абсолютно спокійно почували, тому що бо вони до нападу на Польщу створили геноцид масовий поляків на тих територіях, де вони були, щоб унеможливити підпілля, щоб унеможливити якісь партизанські рухи. Тому це явище для них абсолютно нормальне, вирівнювання кордону. Операція «Вісла» так само між комуністичною Польщею та Совєтським Союзом, коли просто-напросто зробили кордон між польською комуністичною державою та СРСР, призвело до того, що просто людей повиселяли масово, українців виселили з своїх земель. Тому Голодомор в тому числі це була зачистка по кордонах етнічного проживання українців. Так, і, на жаль, вона відчувається так само і зараз. Пане Олександре, я дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Алфьоров, історик, був разом із нами. Ну, справді, Віта, тема важка і справді наслідки цього геноциду, вони важкі. Але не можна сказати, чи є якийсь певний позитив, ну, принаймні добре те, що світ визнає, що це був геноцид. Так, усё больш і больш парламентаў дэмакратычных краінаў прымаюць такія рэзалюцыі. Я, дарэчы, памятаю, яшчэ калі жыў у Менску, то вось у чырвоным касцёле, які цяпер лукашысты закрылі, там праходзіла выстава, якую арганізоўвала амбасада Украіны. Менавіта пра Галадамор паказвалі таксама дакументальнае кіно, гэта ўсе страшныя кадры. Я памятаю, у дзяцінстве гэта мяне, вядома, як вельмі моцна ўразіла, або нават дарослых людзей гэта ўражвае, калі ты бачыш гэтыя страшэнныя фільмы. І разам з тым мяне заўсёды здзіўляла, як такое ўвогуле магчыма, што на зямлі, якая найбольш урадлівая ў Еўропе, так, якую называюць практычна жытніцай Еўропы, Украіна, такія былі вялікія ахвяры ад таго, што людзей не было хлеба, што гэты хлеб забіралі. Гэта проста суцэльны жах. Калі кажам пра Галадамор у Беларусі, то гісторыкі таксама гавораць, што і ў нас быў менавіта штучны голад, які камуністы распачалі. Асаблівым чынам пацярпелі таксама паўднёвыя рэгіёны, якія межавалі акурат з Украінай. Разам з тым таксама было тады шмат украінскіх уцекачоў, якія беглі ў БССР. Пра гэта таксама захаваліся звесткі, аднак архівы закрытыя, шмат яшчэ працы перад гэтым. І вось такі караценькі сюжэт проста пра тое, што вядома ў сувязі з Галадаморам, з тым перыядам таксама ў Беларусі. Давайте паглядзім. Галадамор у Беларусі. На нашай зямлі было 2 хвалі штучнага голаду, арганізаванага савецкімі акупантамі. Першы ў 1932-34 годах. Камуністы душылі пратэсты на вёсцы і прымусова праводзілі калектывізацыю. Пакуль камсамольцы хадзілі па гаспадарках і рабавалі сялянаў, начальнікі штучна завышалі паказнікі ўраджаю. Як вынік, на Гомельшчыне ў палове калгасаў проста адсутнічала ежа. У адным толькі Нараўлянскім раёне вядома пра 1000 загінулых ад голаду. Архівы КДБ дагэтуль закрытыя, таму складана сказаць, колькі ўсяго людзей дакладна замарылі голадам, але сведчанні пра жахлівыя смерці паходзяць з усёй усходняй Беларусі. Да таго ж камуністы прынялі закон аб 3 каласках, калі за крадзеж калгаснай маёмасці расстрэльвалі нават дзяцей. Вяскоўцы былі вымушаныя есці карэнні і лісце. Здараліся выпадкі канібалізму. Але беларусы змагаліся. У 1933 годзе на вуліцы Барысава выйшлі галодныя жанчыны і дзеці, спрабуючы захапіць сховішча харчоў. Да пратэстоўцаў далучыліся мужчыны, а супрацоўнікі мясцовай запалкавай фабрыкі Бярэзіна абвесцілі страйк. Пратэст быў жорстка здушаны. Каля 1400 гараджанаў былі арыштаваныя, 200 чалавек расстраляныя. Другая хваля штучнага голаду ў Беларусі прыпала на 1946-47 гады. Прычыны падобныя. Канфіскацыя ежы ў сялянаў і да таго ж пасляваенны неўраджай. Паводле падлікаў гісторыка Ірыны Кашталян, тады голад зазналі каля 300 000 жыхароў Беларусі. Замест дапамогі людзям камуністы стваралі гэтак званыя чорныя дошкі ганьбы, на якія ўносілі калгасы, што не дасягнулі нейкіх паказнікаў. Вядома пра мноства выпадкаў, калі ў гаспадарак канфіскоўвалі млыны і жорны, каб людзі проста не мелі магчымасці намалоць сабе мукі. Галадамор у Беларусі яшчэ адно злачынства камуністаў, якое чакае грунтоўных даследаванняў. Спільне є в цьому законі, тільки у нас про 5 колосків, у вас про 3 колоски. Так, це різні назви того самого. Так, і у нас також було повстання селян в 20-х роках, яке так само придушили. Мы ведаем, што камуністы акурат проста баяліся гаспадароў, так, баяліся сялянаў, таму ў тым ліку так здзекваліся, сялянаў заганялі ў калгасы, марылі голадам і таксама разумелі, што калі гэтыя людзі
не расейцы, то таксама гэта патэнцыйная нават нелаяльнасць да гэтай улады. Калі ж мы кажам пра галадамор у Беларусі, я хацеў бы запрасіць таксама до нашага эфіру Усяслава Пашкевіча. Гэта папулярны беларускі гістарычны блогер, які акурат папулярызуе айчынную гісторыю. Усяслав, вітаю. Вітаю вас. Думаю, што ты таксама сутыкаўся з такой праблемай, калі рыхтаваў матэрыял пра галадамор у Беларусі, што насамрэч звестак не так і шмат. У параўнанні з тым, што вядома ва ўкраіне, дзе гэтым займаюцца на дзяржаўным узроўні, у Беларусі дагэтуль інфармацыя засакрэчаная, у архівах не даюць нават прафесіяналам даведацца, што адбывалася ў канкрэтныя гады ў канкрэтных рэгіёнах. Чаму, на твою думку, дагэтуль лукашэнкаўцы баяцца распавядаць пра тыя падзеі? Ну, яно насамрэч і зразумела, чаму так адбываецца, бо сённяшняя палітыка лукашэнаўскага рэжыму, яна ж фактычна будуецца на савецкай спадчыне і тая праўда, якая хаваецца ў архівах КДБ, які былі рассакрэчаныя ва ўкраіне, таму там гэта больш даследавана. У нас гэта дагэтулькі невядома, архівы засекрэчаны, таму што гэта ўсё разбурыла бы всю тую ідэалогію, паводле якой будуецца сённяшняя ідэалогія лукашэнаўскага рэжыму. Нават у школьных падручніках, калі мы возьмем у асноўным якія перыяды усхвалёўваюцца, ушаноўваюцца, гэта перыяды Савецкага Саюзу, Савецкай Беларусі, Вялікая Айчынная вайна. І вось гэтая праўда, як, дарэчы, калісьці праўда пра курапаты, яна і сёння вельмі незручная. Так і з галадаморам 32-34 гадоў. Дивіться, в мене до вас таке саме питання, як і було до нашого гостя з України. Скажіть, будь ласка, а як голодомор в Білорусі вплинув на сучасну Білорусь? Що сучасна Білорусь втратила внаслідок цього геноциду? Ну, найперш, гэта вялікая страта людзей, бо галадамор закрануў вялікую частку Беларусі. Спачатку галадамор прыйшоў ва ўсходнюю частку Беларусі 30-х гадоў. Тады, нагадаю, заходняя частка Беларусі была ў складзе Жэчы Паспалітай польскай, а потым, калі савецкая армія прыйшла у заходнюю частку Беларусі і прыяднала гэту частку да ўсходняй, галадамор прыйшоў ужо ў 40-х, пасля Другой сусветнай вайны, і туды. Вось галоўным чынам гэта людзі, бо людзі гэта найвялікшая каштоўнасць, гэта гэта велічэзная каштоўнасць у прынцыпе нашага народа, і мы страцілі вельмі шмат людзей. Калі кажам таксама пра гісторыю галадамору, вось гісторык Ірына Кашталян, якая прафесійна займалася гэтай тэмай, у многім таксама абапіралася ў сваіх даследаваннях на вусную гісторыю, то бок проста сведчанні, якія захаваліся з тых часоў, якіх няма нават часам недзе ў дакументах, аднак людзі, якія старэйшага веку, яны яшчэ са свайго дзяцінства памяталі, што адбывалася на вясковых вуліцах, што адбывалася на палетках, як там проста гінулі часам іхныя браты, сёстры ад голаду. І разам з тым, паралельна з гэтай з'явай мы маем такую сітуацыю, што ў грамадскім меркаванні гэтая памяць не захавалася, і што людзі у шырокім разуменні, вось наступныя пакаленні, яны ўжо не засвольвалі гэтую інфармацыю ад сваіх дзядоў, ад сваіх бацькоў. Усяслав, на твою думку, чаму так адбываецца, чаму вось менавіта маладое пакаленне так мала ведае пра тое, што адбывалася ў Беларусі за савецкім панаваннем у 20 стагоддзі, і што тут магло б паправіць гэтую сітуацыю? А вибач, а можна я додам тоді, крім того всього, а чи взагалі цікавиться зараз нове покоління своєю історією? Так. Чаму так сталася, што моладзь пра тыя перыяды не ведаюць? Бо зноўку вельмі слушна было заўважана, што мала звестак, то бок людзі зноўку вось
тое, дзякуючы чаму мы сёння ведаем пра тыя ці іншыя выпадкі, факты галадамору, гэта сапраўды нейкія прыватныя ліставанні, калі людзі ліставаліся і дзеліліся інфармацыяй, што адбывалася ў той ці іншай вёсцы. Гэта ўжо былі калгасы, вось, і людзі дзеліліся. Сапраўды гэта вось прыватныя ліставанні. Надалей, то бок гэта все вельмі засекрэчвалася і хавалася ад публікі. Вось. Людзі пра гэта не ведалі. Вось. Як і пра многія іншыя рэпрэсіі, таксама людзі не ведаюць, бо яно хавалася. Вось. Што тычыцца моладзі, вось як, па-першае, чаму моладзь там, можа быць, не ведае пра тыя перыяды, і як яе натхніць. Па-першае, гэтым трэба займацца, трэба папулярызоўваць, падбухторваць, натхняць, цікавіцца нашай мінушчынай, нашай гісторыяй, бо гэтаксама, што мы бачым на сённяшні дзень. Вось. Трошачкі раней я казаў, што ў беларускіх падручніках гэта інфармацыя не падаецца. Калі ў школах яшчэ не прасоўваецца, не папулярызоўваецца беларуская гісторыя належным чынам, то адкуль гэтай цікаўнасці ўзяцца пасля школы. І гэта трэба закладваць у тым ліку вось у гэты перыяд. І адпаведна, проста праз тое, што зноўку ў падручніках гэтага не знайсці, нават у далейшым пасля школы, каледж, в універсітэтах гэта не выкладаюць. І адпаведна, каб, калі мы апынуліся ў такой сітуацыі, што на дзяржаўным узроўні, у навучальных установах гэта не расказваецца, пра гэта хаваецца інфармацыя, і нават пра гэта на сённяшні дзень у Беларусі не прынята размаўляць, у тым ліку у вучэбных установах, і ў прынцыпе, то трэба ствараць у тым ліку пра гэта відэа, пра гэта трэба ствараць кантэнт, каб моладзь у тым ліку была захопленая, заангажаваная гэтым тэматам, ствараць такі падобны кантэнт такога кшталту трэба старацца скіравана на моладзь, каб гэта было свежа, каб гэта было цікава, каб гэта было сучасна. Вось калі кажам таксама пра сведчанне мінулага, я вось згадаў цяпер такую гісторыю. Калі вучыўся ў варшаўскім універсітэце, адзін з маіх выкладчыкаў, ягоны дзед быў у гулагу 10 гадоў і потым змог толькі вярнуцца ў Польшчу. І што цікава, вось нават у Польшчы, хаця гэта была так пад камунізмам, але асобная краіна, у адрозненні ад Беларусі і Украіны, якія былі цалкам акупаваныя, нават у Польшчы вось гэты дзед, ён не распавядаў, напрыклад, свайму ўнуку і свайму сыну пра тое, што адбывалася ў гулагу 10 гадоў. То бок гэта часта была такая псіхалагічная траўма для людзей, якія перажылі такі страшны досвед, што тут таксама гублялася далей гэтая памяць для наступных пакаленняў, і часта нават сыны ці унукі нават не ведалі, што было з іхнымі продкамі. І тут здаецца, што без дзяржаўнай палітыкі гэта не пераламіць на глобальным узроўні. Вось ва ўкраіне пра галадамор шмат гаворыцца. У цэнтры Кіева ёсць помнік дзяўчынка, так, якая вось стаіць менавіта з 5 каласкамі. Так, з гэтымі 5 каласкамі, за якія расстрэльвалі ў тым ліку дзяцей камуністы. На тваю думку, ці нам у Беларусі патрэбны будзе вось такі вось музей рэпрэсіяў, музей, дзе пакажуць усе гэтыя зверствы савецкага таталітарызму на нашай зямлі, і дзе таксама будзе закранутая тэма галадамору? Вось гэта, анегож, безумоўна, бо мінушчына, яна мусіць быць пераасэнсаваная. Тыя рэпрэсіі Савецкага Саюзу, таталітарызму, яны мусяць быць пераасэнсаваныя. Інакш кажучы, мы будзем проста паўтараць усё па коле, тое, што з намі адбывалася, тое можа паўтарыцца зноў і зноў. І для гэтага і патрэбны мемарыялы, музеі, нейкія шырокія такія, ведаеце, як, напрыклад, вось прайшоў надойчы ноч расстраляных паэтаў. Выдатная ініцыятыва, якая адбылася, дарэчы, у многіх краінах, дзе жывуць беларусы замежжа. Вось тое ж самае варта ладзіць у тым ліку
звязаныя з ахвярамі галадамору. Каб людзі памяталі, каб людзі ведалі, каб людзі шанавалі памяць тых, хто пацярпеў. Так, дякуємо вам дуже. Усяслав, дзякуй табе таксама вялікі за тваю дзейнасць, за тое, што ты папулярызуеш гісторыю. Спадарства заклікаю падпісвацца на YouTube-канал «Тутэйшы шляхціч». Вельмі цікавыя ролікі выходзяць менавіта пра тэмы, якія невядомыя беларусам, про якія не гаворацца ў школах і ва універсітэтах. Усяслав Пашкевіч быў з намі на сувязі. Ну, бачиш, Вітав, це те, про що і ось Усяслав каже, про те, що треба берегти, зберігати цю пам'ять і говорити про неї, і про те, що говорить Олександр Алферов, про те, що він працював над своїм так само YouTube-каналом, збирав ось цю історію, і лише зараз з'явився на неї такий попит. Так само я сподіваюся, що і наш безвіз колись також за кілька років, краще, звичайно, щоб він і зараз був такий популярний, як є, але хотілося б, щоб ще більшої популярності він набув, щоб це все не було дарма, щоб ми чули один одного і чули біль один одного. Спадарства, мы ведаем, што з тэрыторыі Беларусі дастаткова праблематычна падпісацца, часам нават лайк паставіць, таму не можам да гэтага заклікаць, але ў дыяспары нас шмат, давайте падтрымліваць. І трэба, каб вось мы з дыяспары ідэалагічна накідваліся на Беларусь, каб людзі ўнутры краіны адчувалі гэтую нацыянальную еднасць, на тое, што ёсць промень надзеі таго, што наша барацьба, як казаў украінскі гость, барацьба прынясе таксама свой плён. Таму памятаем пра аднаго, памятаем пра тое, што мы шмат панеслі вельмі стратаў. Цяпер вось гэтыя рэпрэсіі паўтараюцца па коле. Як Усяслаў сказаў, тое, што робіць Лукашенко, гэта тое самае, што рабілі НКВЗісты, камуністы, толькі можа ў іншым нейкім памеры. Але я думаю, што ўсё роўна мы пераможам і здабудзем сабе сваю краіну. Слава Украіне! Живе Білорусь!